Земельний банк – це прозорий ринок оренди державних земель сільськогосподарського призначення, які перебувають у користуванні державних сільськогосподарських підприємств. Це абсолютно новий інвестиційний продукт, дозволить кожному українцю розпочати або продовжити власну справу, орендувавши земельну ділянку через онлайн-акціони «Прозоро-продажі». Саме цей інструмент унеможливлює корупцію та прибирає будь-які тіньові схеми. Хто ж може брати в оренду державні землі? Будь-який резидент України, як то фермер, ветеран війни, приватний підприємець, вимушено переміщена особа, аграрна компанія, на який максимальний строк можна орендувати землю, залежно від категорії землі, земельної ділянки, на 14 років. Це для вирощування однорічних насаджень і на 25 років для вирощування багаторічних насаджень. Яка вартість оренди земель державної власності? Стартова мінімальна вартість оренди не може бути меншою від 12% від нормативної оцінки. Залежно від області, стартова вартість буде становитиме від 3 тисяч до 4 тисяч за 1 гектар в рік. Реальна вартість оренди земельного активу, зрозуміло, що буде визначатися з результатами земельних торгів на Прозоро-продажі. І за принципом такий, хто запропонував вищу ціну, той і переміг. Саме за даними Прозоро-продажі, аналіз вартість оренди землі сільськогосподарського призначення за результатами аукціонів може сягати від 30 до 40 тисяч гривень за 1 гектар в рік. Адже вартість також залежить від боніту, ґрунту, якості розміщення, місця розташування зазначеної земельної ділянки, наявності зручних логістичних шляхів та попиту на цю земельну ділянку. Як же взяти участь в аукціоні з оренди державної землі? 5 кроків. Обрати лот, ознайомитися з зазначеною земельною ділянкою, яка в відкритому доступі і спеціальному реєстрі, зареєструватися на будь-якому з підключених до системи майданчиків, подати заяву на участь в аукціоні, сплатити через електронний кабінет реєстраційні та гарантійні збори, взяти участь в самому аукціоні, запропонувати переможну ставку, укласти договір з результатами аукціону, сплатити ту саму суперентну плату за перший рік. На Спожитомирській області, то до першого пулу включені 3 тисячі гектарів землі сільськогосподарського призначення, які знаходяться в Коростенському районі Житомирської області, в таких селах, як Велика Зубівщина, Мала Зубівщина, село Новаки та село Грозино. 1 жовтня вже відбулися перші 16 аукціонів. Вони 16 земельних ділянок, які розташовані саме в Вінницькій області, 1075 гектарів. 94 учасника змагалися за ці земельні ділянки, 10 з них виграло, які взяли десь 16 цих ділянок. І ефект держава отримала, якщо ми оцінка була, я говорила від нормативної грошової оцінки, те, що стосується в кожній області, разом з податком на додану вартість 42,5 мільйонів гривень. Люди і фірми, які виграли зазначені аукціони протягом 20 днів, вони мають укласти договір суперенди і після цього впродовж наступних 5 днів сплатити запропоновану вартість.